Рідкісні історичні артефакти тримає в руках Дмитро Тесленко, начальник Дніпровської археологічної експедиції. Каже, деяким з них майже 4 тисячі років. Ось, наприклад, середньовічна амфора. Середньовічну амфору, яка тут не виготовлялася, виготовлялася вона в Північному Причорномор'ї. І, напевне, з або з оливковою олією, або з вином. А це уламки поховальної урни слов'янського періоду. За слов'янських часів небіжчика спалювали на вогнищі, а потім все, що від нього залишалося, складали до такої поховальної урни. Принаймні на одному з таких от з трьох цих поселень було житло слов'янської доби, і була знайдена така поховальна урна. Ці артефакти 4-го тисячоліття до нашої ери археологи знайшли під час досліджень перед початком будівництва Решетилівської траси. Працював на розкопках і Ярослав. Каже, за 3 роки відшукали сотні древніх предметів різних епох. Зокрема, відкопали і бойову сокиру бронзового періоду. За доби бронзи, бронза вже була більш міцнішою, вона легше плавалась і можна було виготовляти таку смертоносну зброю. Тобто ці предмети вони мали своє застосування як така оборонна зброя для самозахисту, по суті, ну і також для атак. Він виготовлений з бронзи, йому близько 4 тисяч років. На сьогодні в районі будівництва магістралі археологи виявили і дослідили 3 поселення давніх мешканців нашого краю. Знайдені артефакти належать до різних епох – від енеоліту до 18 століття, констатують фахівці. Ми маємо приклади культур ранньослов'янських 6 століття нашої ери. Нарешті ми маємо пам'ятки хазарського часу і доби середньовіччя, доби Київської Русі, коли на нашій території мешкали кочівники. Є надзвичайно цікаві знахідки перебування на цій території німців-колоністів в останній чверті 18 століття. Археологічні розкопки тривають з будівництва Решетилівської траси. У службі автомобільних доріг Дніпропетровської області кажуть, все відбувається за графіком і ніхто нікому не заважає. У нас синергія пройшла з будівництвом і з археологом. Тобто ми знімаємо верхній шар ґрунту і вони вже починають свої розкопки, бо це багато земляних робіт. Техніка відпрацювала, археологи винули свої археологічні знахідки і потім працює вже далі техніка. Тобто, ну це таке дуже, знаєте, як збереження культурного наслідку нашої країни. Фахівці кажуть, вони розчистили артефакти від землі, деякі частково склеїли та зробили маркування. А згодом археологи планують навіть організувати у Дніпрі спеціальну виставку історичних знахідок. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опа Ньюс, телеканал «Відкритий».